Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитним. Мене звати Катерина Соляр. 15:20 маємо на годиннику і 856-ту добу нашого спротиву Росії. Окремо хочу сказати ще й про День Конституції. Знаєте, скільки змін за весь цей час, за 28 років, вносилося до Конституції України? 8. Перша відбулася 8 грудня 2004 року. Верховна Рада тоді прийняла закон України про внесення змін до Конституції України і закріплювала перехід від президентсько-парламентської до парламентсько-президентської змішаної республіки. Про це тепер знаємо не тільки ми з вами, а про це тепер знають ще і на російських телеканалах і телеграм-каналах, тому що нарешті вони таки почали, як то кажуть, транслювати щось корисне, тому що до Дня Конституції України всім росіянам нагадали, що їх армія, власне, напала на суверенну і незалежну державу. Знаєте, весь цей час хотілося тільки спитати, що ти клацаєш? Там одне й те саме показують. І, до речі, нам зараз ці кадри також нагадали. І саме є Конституція. Такими були перші слова спікера Верховної Ради Олександра Мороза після прийняття основного закону України. Верховна Рада прийняла Конституцію України майже через 6 років після прийняття декларації про державний суверенітет. За 6 років було 15 проєктів Конституції України. Під час обговорення проєктів Конституції найбільш спірними були питання розподілу повноважень між гілками влади. Далі сперечалися стосовно символіки, дуже багато, як ви пам'ятаєте, приватної власності, знову ж таки, статусу Криму. Тобто це питання турбувало всіх від самого початку. І статусу російської мови. Це питання теж всіх турбувало. Активна робота вже над підсумковим проєктом Конституції України тривала десь 3 місяці, і за тиждень до прийняття Конституції 21 червня 96-го року було прийнято доповнення від спікера Ради Олександра Мороза про те, що виняткове право визначати і змінювати конституційний лад України належить саме народу України, а держава та її посадові особи не можуть це право узурпувати. Ну і, власне, останні узгодження в Верховній Раді відбувалися цілу добу. Ну і, до речі, в День Конституції до України прибула і президент Словенії Наташа Пірц-Мусар, і Зеленський з нею також вшанували пам'ять загиблих українських воїнів. І от якщо на початку я вас питала, як ви думаєте, скільки разів вносилися зміни до Конституції України, і ми так з вами одночасно відповіли 8, то знаєте, скільки разів змінювалася Конституція Росії? Ну, просто раптом вам було би цікаво, то така хвилинка неважливої інформації, але цікаво, 20 разів. Тобто за 29 років, 28, 20 разів змінювалася Конституція Росії. І щось мені підказує, що 21 раз він, в принципі, не за горами, звісно, якщо Путін не помре, не своєю смертю, відповідно, бо інакше знову доведеться терміни множити на нуль, як, власне, їхніх мальчиків. За даними західних розвідок, у травні Росія у середньому щодня втрачала понад 1000 убитими і пораненими на війні в Україні. Про це пише «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на дані не тільки розвідників з Штатів і Британії, а й, відповідно, посилаючись і на супутникові знімки, яких
вистачає. Нещодавно я вам розказувала про народний супутник, він також діє. Посилаючись при цьому також на перехоплення різних, різні розмови, які вони там між собою продовжують вести, на повідомлення в соціальних мережах, на некрологи, як ви розумієте, і на посилання офіційних, ну, там, офіційні повідомлення з Росії, з України, які надходять. Ну от, власне, попри втрати, при цьому щомісяця російська армія продовжує набирати від 25 до 30 тисяч солдатів. Тобто приблизно стільки ж, скільки витрачає щодня. Як пише New York Times, ця тактика м'ясних штурмів, вона, як ви бачите, як ми з вами всі помічаємо, виявилася ефективною. І це, власне, те, чим Путін продовжує тиснути на Україну, приносячи російській армії, ну, не знаю, такі, хай це буде, як вони люблять казати, побєди в Авдіївці, в Бахмуті, коли вони стирають з лиця землі повністю міста. Однак українські і західні офіційні особи кажуть, що цієї весни ця тактика росіян виявилася менш успішною під час наступу на півночі Харківщини. Саме на неї вони робили ставку, коли йшли захоплювати або ж брати в оточення Харків, але зупинилися в Вовчанську і, відповідно, на тому і загрузили. Знову ж таки, не хочеться применшувати при цьому здобутки наших Збройних сил України. Ми розуміємо, якими силами вони тримають. Ми розуміємо, що люди, які жили в Вовчанську, змушені були покинути свої домівки, свої території і виїхати десь далі до України поглибше. Та. Але, відповідно, ми розуміємо і також, що ті плани, які вони собі будували з швидким просуванням вглиб території України, їм не вдалося здійснити. І ці штурми також ніяких плюсів їм не додали. Можливо, тому що поповнюють вони ці самі втрати, в тому числі іммігрантами, які, я нагадаю, російською знають, напевно, два слова – «солнышко» і «спасіба», але при цьому вони не надто потрібні в їхньому повсякденному житті. Ну і, власне, очільник слідчого комітету Росії, той, який Олександр Бастрикін, заявив, що в Росії повідомили про те, що на війну в Україну дійсно відправили 10 тисяч мігрантів. А в слідчому комітеті Росії заявили, що відловили понад 30 тисяч мігрантів, які отримали громадянство і при цьому не бажають стати на військовий облік. Ви пам'ятаєте, та? Путін обіцяв, що якщо ви переїдете або приїдете до Росії, ми вам видамо от эту от красну бумажку у сенсі паспорт, і тоді ви зможете йти захищати свою нову родину. Так от, паспорта-то вони отримали, а от йти і захищати свою нову родину якось не хотілося. От їх відловили, 30 тисяч, і от з них 10 тисяч вже відправили до зони СВО. Ну, а ще ж не варто забувати і про так звані інженерні війська з КНДР. Там напередодні з'явилася інформація про те, що Північна Корея нібито відправить інженерні війська на окуповані території України, нібито, знову ж таки, для відновлення. Але ж ми з вами теж розуміємо, що це буде чергове гарматне м'ясо. Утім, від того не легше абсолютно, і я зараз не лише нам з вами це кажу, а і Скабєєва, і в тому числі, яка, здається, робить ставку саме на цих, як вона каже, дисциплінованих і готових на все. Хто не блефує точно, так це товариш Кім. Южнокорейський телеканал TV Чосун со ссылкой на представителя южнокорейского правительства сегодня озвучил сенсацию. Итак, Пхеньян отправит войска на Украину в течение месяца. Первые северокорейские бойцы появятся на Украине уже в этом июле. Речь пока идет про 5 инженерных бригад, но это пока. Сама северокорейская армия – это 1 000 000 человек, плюс мобилизационный резерв – еще 6 700 000 дисциплинированных и готовых на все солдат. А я перепрошую, як же наш мобілізаційний резерв в 140 мільйонів? Куди він дівся? Що вас тепер не лише боєприпаси цікавлять, а й, власне, от ці от одноразові? Ну, я перепрошую, куди дівся 140-мільйонний резерв, яким Путін пишався ще на початку повномасштабного вторгнення, яке ви називали чомусь СВО? Тим не менше, виявляється, тепер Скабєєва, стоячи в студії, пишається тим, що КНДР в складі 1 000 000 готових на все, готові йти і захищати територію, на якій вони ніколи не жили, не були і не бачили. Дивна дуже риторика.
Тим не менше, питання, що саме ці корейські військові будуть робити в Україні, вони теж, ну там, воно теж підіймалося і розглядалося на цьому ток-шоу. Зокрема, вони розмірковували над тим, що можливо, цих самих військових будуть використовувати для того, щоб вони рили тунелі. Тунелі. Ну, дивіться, виходить так, що нібито з окупованих частин України вони мають почати рити і дорити десь до Києва. Ну, принаймні, саме на це робиться ставка наразі в ефірах Скабєєвої. Ну, тут дивіться, ще яка історія виходить. Виходить так, що новина про інженерні війська з КНДР з'явилася 21 червня на південно-корейському телеканалі «Чосун» з посиланням на неназваного південно-корейського урядовця. Сьогодні у нас 28. 21-го з'явилася ця інформація. 4 дні про це ніхто нічого не чув, не говорив і не озвучував. Просто ця інформація там була. Поки пізно вночі, 25 червня, журналісти не поставили це питання бригадному генералу, той, який Пету Райдер. На прес-конференції це відбулося Пентагону, на що генерал відповів, що ну, за цим треба стежити. Але на місці Північної Кореї я би запитав, чи потрібно це, чи потрібно надсилати свої війська в Україну, щоб вони стали там гарматним м'ясом, сказав Пет. В той же день південно-корейські видання виходять з аналітичними матеріалами, в яких йдеться про те, що північно-корейським інженерам платитимуть по 800 доларів на місяць. І якщо в окупованому Донецьку там будуть вони відбудовувати нібито інфраструктуру, то туди можуть відправити десь 3-4 інженерні бригади. То, власне, якщо відправлять КНДРовські, коротше, війська, то будуть платити їм по 800 доларів. А якщо це там порахувати за той час, поки вони будуть відновлювати, то це Росії обійдеться в 115 мільйонів доларів на рік. Тобто, ви розумієте, 21 числа інформація з'являється, 4 дні мовчанки, потім в Пентагоні ставлять відповідне питання, з чого починається роздуватися вся ця тема. Зафіксували. Дивіться, що далі? Новина на Чосун вийшла, ще раз кажу, 21-го. Зазвичай, коли йдеться про такі інсайди, західні ЗМІ одразу підхоплюють, але там теж було абсолютно тихо. Слова генерала Райдера – це неофіційне оголошення. Ну, по типу, нам стало відомо про відправлення північно-корейських інженерних військ. Ні, це було просто запитання журналіста у зв'язку з чутками, що циркулювали в цей момент в пресі. Офіційно Штати не оголошували про відправлення північно-корейських військ. То про це американці зазвичай нічого, ну, там, не мовчали би. Вони би сказали, що є отака от пересторога, що це може статися. Ні, це просто було запитання, на яке Райдер відповів. Навіть коли вже у західній пресі з'являється оцей інсайт, він не завжди підтверджується. Наприклад, там перші повідомлення про постачання Ірану балістичних ракет Росії з'явилися в «Вашингтон-Пост» ще в жовтні 22-го року. А в лютому вже цього року Reuters писали, мовляв, ну 100% вже вирішено, що точно поставлять. Але й досі там іранських балістичних ракет, тут хотілося би сказати, але немає під рукою дерева, окрім голови, не можемо сказати, що вони є в Україні, ну, принаймні, не було підтверджень від наших протиповітряних сил. Далі, інформація про 3-4 інженерні бригади – це суто припущення конкретної там газети, яка про це написала, в тому числі ці 800 доларів, що вони написали, що їм будуть платити. На чому воно засноване, на чому воно тримається, звідки воно пішло, знову ж таки, невідомо. Немає ніяких там посилань на неназване джерело, близьке до Путіна і так далі. Загалом, армія КНДР має 10 інженерних бригад, тож чи відправить вона 30-40% своїх інженерних підрозділів до Росії, щоб та їх переправила до України, де вони постійно будуть під ризиком, що їх можуть вбити – питання залишається відкритим. Тобто ми ставимо тут великий знак питання. Як показує практика, відповідно, єдине достовірне джерело в таких ситуаціях – це офіційне повідомлення американської розвідки, і його, відповідно, поки що немає. Я знову ж таки це пояснюю для того, щоб
неуважаемая нами госпожа Скабєєва так не тішилася через те, що хтось готовий на все буде йти і захищати її страну. Так от, що стосується, знову ж таки, денег. А саме 800 доларів платитимуть, чомусь їм сказали, не в дерев'яних рублях, а саме в доларах. То я вам скажу, що навіть для бійця-смертника з КНДР це доволі мала зарплата – 800 доларів. Навіть з поправкою на північно-корейські реалії. Зазвичай ця такса на отакого найманця складає десь 2-3 тисячі доларів. А тут 800. Якось мені здається, що дуже мало. Що ще? Що стосується експертів, які намагалися порахувати, ось північно-корейської газети, J-Press, вона, здається, якось так називається. Так от, вони схиляються до того, що це справді будуть військові інженери, а не солдати. І швидше за все, вони не братимуть участі в бойових діях, при цьому така кількість людей обов'язково вимагатиме присутності північно-корейських військ для контролю. Тобто йдеться саме про те, що нібито військові інженери будуть відправлені, але на охорону цих інженерів будуть відправлені ще війська, які будуть охороняти цих інженерів, щоб їх не відправили на безпосередню лінію фронту. Видання посилається на досвід північно-корейської компанії, де-юре будівельна компанія, яка працювала в різних регіонах світу, і головним чином вона працювала і на Сході, але де-факто була саме вела саме військову інженерію, яка працює під суворим контролем військової вертикалі КНДР. Тобто вони посилаються саме на них. Чи мають вони фундамент якийсь, чому саме вони вирішили послатися на цей досвід, чи просто вони так собі припустили, що таке може бути? Тут знову ж таки ставимо три крапки. Звісно ж, якщо КНДР надійшле військових інженерів на окупований Донецьк, то, відповідно, ми розуміємо, чим вони мають там займатися. Певно, будівництвом укріплень, тунелів, якихось інших піхотних мурашників, те, на що в військових з Росії не вистачає сил, натхнення і часу, тому що вони кожного дня мають знаходитися на лінії фронту, а не будувати собі окопи. Власне, Південна Корея побоюється, що якщо північно-корейських військових таки відправлять в цей бій, цей досвід згодом буде використаний і проти неї також. Тим не менше, все це поки тримається от просто на рівні чуток. Я вам про них розказала, звідки ростуть ноги у цих чуток теж розказала. Звісно, за цим треба стежити, як сказав Пет Райдер, тобто ми будемо стежити, він так і сказав, і, відповідно, реагувати на це також треба за ходу і відправляти тоді вже свої війська до України, не чекаючи, поки Північна Корея зробить цей перший крок. Поки, знову ж таки, ми тут з вами розмірковували на тему північно-корейських інженерів у нас на території України, то в цей самий момент, я нагадаю, Міністерство оборони РФ готове створити мотоциклетні взводи, але робить це не тому, що вони там швидко можуть доїжджати до позиції, а через брак бронетехніки. І, відповідно, про це написали Forbes. Військовий аналітик каже, що знищення 5 таких бойових мотоциклів вже відбулося. Відбулося воно за допомогою дронів Збройних сил України. Вперше це сталося в лютому 24-го року. Ще одного знищили в березні 13-го, в березні, потім в квітні, і потім в травні і в червні. Також помітили ці самі мотоциклетні взводи, найманці. Військових на мотоциклах. Кажуть, навіть попри такі значні втрати серед мотоциклістів, Міністерство оборони Росії, воно продовжує посилювати концепцію створення таких штурмових загонів, штурмових мотоциклістів. Зетвоєнкор Сладков при цьому підтвердив створення цілого мотоциклетного взводу в районі Красногорівки. Нові бригади братимуть активну участь, з його слів, саме в доставці вантажів на передову і займатиметься якимось чином евакуацією поранених. Мені поки важко уявити, як на мотоциклі можна евакуювати пораненого, хіба що не важко пораненого, який зможе там опиратися на тебе або триматися за тебе. Саме на це Сладков і розраховує.
Практично всі українські бригади стикалися з такими мотоциклетними взводами окупантів. Проти них зазвичай застосовуються звичайні ударні дрони. Спочатку деякі військові експерти говорили про те, що взводи на мотоциклах можуть мати успіх, нібито ворог буде швидшим і непомітнішим з повітря. Проте згодом ця практика вона показала, що окупанти безсилі проти артилерії і, відповідно, проти дронів Збройних сил України. Експерти сходяться зараз на тому, що якщо у ворога закінчиться не лише бронетехніка, а й мотоцикли, то у бій їм доведеться тоді виходить йти пішки. Ну і знову ж таки, знаєте, ми от так чи інакше повертаємося до армії аналогів, яка є, так ви пам'ятаєте, та, яка погрожує країнам НАТО, на секундочку, я вам нагадаю. Правда, потім, щоправда, здає трошки назад, ну, як каже Маргарітка Сіманян, дає задньої. Так от, спочатку вона погрожує, потім дає задню, а потім дивується, чого все так. Тобто спочатку, дивіться, виходить Путін і каже, я видвигаю ультиматум НАТО. Пам'ятаєте, ще перед початком повномасштабного вторгнення він тоді викотив отакий список вимог до країн НАТО, щоб там і Україну не брали, і денацифікація, демілітаризація, і так далі, і так далі, і так далі. А потім, коли ці країни НАТО почали казати, слухайте, ну от якісь там пункти ми можемо дотриматися, а Путін сказав, що це не меню, і там вибирати не можна, тобто або ви все приймаєте, або ви все не приймаєте. А потім погрожує військово-технічною відповіддю на незгоду прийняти цей самий список. Потім він нападає на Україну, а з його телевізора щодня потім починають кричати про те, що треба бомбити Берлін, йти на Паріж, Лондон, Вашингтон і так далі. Після цього вони роблять вигляд, що вони ж виключно за мір во всьому мірі, не розуміють, з якої причини країни НАТО почали готуватися до війни з ними, і закликають російський народ бути готовими до агресії НАТО. Ну, або хоча б мати огнетушитель, як то кажуть, при собі. Точно знадобиться. Ну що, давайте про зміни в війні Росії проти України. Будемо говорити далі. Військового експерта очікуємо в нашому ефірі за кілька секунд. Олег Жданов долучається до ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Вітаю вас. Я тут розмірковувала. Та дякую навзаєм. Я тут розмірковувала на тему військових КНДР або інженерних військ КНДР на території України. Розказувала, звідки ці чутки пішли, і відповідно на що опиралися ті, хто цю інформацію в інформаційний простір запустив. Тим не менше, про це зараз активно говорять. Тому я питаю і у вас: ви можете собі уявити ситуацію, коли інженерів з КНДР, ну, певно, і військових, які будуть охороняти цих інженерів з КНДР, відправлять до України для того, щоб щось будувати в Донецьку і в Луганську? На жаль, така ймовірність існує. Цілком можуть з'явитися, але можуть з'явитися як неофіційно. Я не думаю, що Кім Чен Ін сьогодні готовий вступити в чергову суперечку зі Сполученими Штатами чи з країнами Далекого Сходу, з якими у нього і так кепські стосунки. А от ви ж не забувайте, що комуністичні режими мають схильність до відправки добровольців. Згадайте добровольців в Іспанії, які там воювали там, в інших країнах, допомагали. І вони були добровольцями, були неофіційно надання Збройних сил. Такий варіант теж я не виключаю. Справа у тому, що кепські справи в плані мобілізації в Російській Федерації. Ось де саме головна причина. Пане Олеже, тоді питання в тому, що оця інформація, яка зараз була запущена, вона була запущена для чого? Якщо ви кажете, що, скоріш за все, якщо піде, то піде неофіційно. Ця інформація була запущена, щоб попередити Захід, що зараз ми відправляємо, щоб вони швидше відправили до України свої війська, попередити Україну про те, що не бийте зараз по Донецьку і Луганську, тому що там будуть інженери з КНДР щось будувати. Чи це, ну, для чого тоді ця інформація мала місце бути в інформаційному просторі? Судячи з того, хто її розповсюдив, я думаю, що це була інформація оприлюднена для того, щоб попередити Захід і показати і Росії, і КНДР, що розвідки в курсі домовленості, незважаючи під яким грифом секретності вони знаходяться. І відповідно і КНДР, і Росія в першу чергу повинні задуматися про наслідки таких подій. Коли є огласка, тоді
є ймовірність того, що ця подія не відбудеться. Захід дізнався, сказав, будемо за цим стежити, будемо дивитися, будемо робити висновки. Ну і, власне, на тому поки три крапки поставили. Як Захід на це має реагувати? Тобто він має ввести якісь додаткові санкції проти КНДР, додаткові санкції проти Росії, має краще допомагати, ще краще допомагати Україні? Я думаю, що, ну, по-перше, от, до речі, версію про те, що це було інформативно розповсюджена ця інформація, підтверджує реакція Білого Дому, що вони сказали, так, ми розуміємо, ми будемо стежити. Тобто ніякої паніки, все спокійно. Повірте, є ще речаги впливу на КНДР через Пекін. До речі, бачите, Пекін робить вигляд, що нічого не происходить, або вони нічого не знають. Ну і на Російську Федерацію теж є речі впливу на сьогоднішній день. Так що я думаю, що тут те, що Білий Дом, до речі, теж сказав інформативно, що вони будуть стежити, от, це прозвучало як попередження для обох країн, які намагаються це дійство здійснити. До речі, щось ми давно нічого не чули про відправку французьких військ до України, чи про інших військових, які можуть або взяти на себе роль інструкторів і навчання проводити в Україні, або ж там допомогти нам контролювати західні регіони України для того, щоб наші, значить, захисники могли там швидше допомогти і якби змінити своїх побратимів на лінії фронту або ж там недалеко від. Давно не було цієї інформації, так? Це питання знято з повістки денної. Ніхто за нас, знов-таки, повертаємося, ми з вами в цій студії розмовляли, я вам сказав, що ніхто за нас воювати не буде. Ніхто. Те, що можуть надати технічний персонал для надання там технічної допомоги, ремонту, обслуговуванню, техніки, озброєння, щоб скоротити видатки, в першу чергу власні видатки, тому що сьогодні війна в основному вже ж фінансується за рахунок наших країн-партнерів. Тут цілком імовірно, і навіть Сполучені Штати вже розглядають варіант відправки інструкторів по обслуговуванню, ремонту систем ППО, які знаходяться на озброєнні американських систем, які знаходяться на озброєнні Збройних сил України, чи Повітряних сил Збройних сил України. От. А за рахунок військовослужбовців, я думаю, що після розмови Джо Байдена з Еммануелем Макроном, яка там відбувалася в Парижі на зустрічі декілька годин при закритих дверцятах, до речі, саме з того моменту Еммануель Макрон перестав говорити про відправку якихось військовослужбовців на французьких на територію нашої країни. Є план, він, до речі, не забутий, і про нього періодично згадують, в тому числі і в НАТО. Є план, точніше не план, а попереднє рішення на случай кризової ситуації введення контингенту іноземних військ на територію України для запобігання геноциду і проти цивільного населення. Але це, ще раз кажу, це кризовий варіант, якщо станеться обвал фронту і російські війська почнуть просуватися вглуб нашої території. До речі, Данія завершила підготовку перших 50 українських фахівців для обслуговування винищувачів F-16, повідомив про це командувач Королівських повітряних сил Данії. Більша частина вищезгаданих фахівців вже повернулася до України, очікує на прийом перших винищувачів на авіабазах. Наступна група з 50 українців також незабаром розпочне навчання. Ми говорили про те, що є перші пілоти, які вже там готові будуть сісти за F-16. Пілоти вже більше місяця сидять. Ну, принаймні, на кінець травня ж казали, що перша група пілотів буде готова. В принципі, знову ж таки, ми з вами говорили про це в цій студії, і я казав, що скоріш за все, основною датою чи реальною датою передачі нам літаків буде саміт НАТО в Вашингтоні. Дивіться, пілоти вже майже місяць чекають, літаки готові, їх готові були передавати, і термін був, до речі, кінець травня.
місяця, кінець весни. От. І зараз, ну, це вже останній штрих. Якщо технічний персонал готовий, то повірте, все обладнання, яке повинно було бути перевезено, вже знаходиться в Україні. Недарма Російська Федерація мечить ракети, як свиня бісер, намагаючись уразити то на одному, то на іншому об'єкті, намагаючись уразити обладнання, скоріш за все, обладнання для прийому літаків F-16. Хоча навіть не розуміє, де воно може знаходити. До речі, наші воїни повідомили, що від початку цього року відмінусували 30 російських літаків. І, відповідно, за 6 місяців цього року. Можна сказати, що це гарний результат, могло бути краще? Чи, власне, наскільки цей мінус скажеться на атаках російських територій України? Ну, вже 31, враховуючи сьогоднішній літак. Я скажу, що це дуже гарний результат. Чому? Тому що, враховуючи той рівень протиповітряної оборони, який є на сьогоднішній день в лавах Збройних сил України, то це супергарний результат. Такими засобами і таку кількість авіації, бойової авіації збити. Це ж в основному Су-34, Су-35, які одні несуть ракети, інші, і Су-25. От. Це бойові літаки фронтової тактичної авіації, ну, які завдають нам найбільшої шкоди, які є для нас найбільшою проблемою сьогодні у повітрі. А уявіть, яка б була цифра, якби у нас були відповідні засоби вогневого ураження в лавах протиповітряної оборони. Ця цифра могла бути в рази більше. Так що я рахую, що це результат для наших повітряних сил і для сухопутних військ, на долю яких теж великий відсоток збиття приходиться. От, я думаю, що це гарний результат. Що стосується авіації на території Росії, то ми бачили цифри, де вони показують, як Росія може собі будувати ракети, які потім відправляє на територію України, як збільшилася кількість шахедів, які вони виготовляють, попри всі ті санкції, які введені стосовно Росії, тим не менше вони там примудряються закупати через треті країни і так далі, через подвійні, потрійні суми, але те, що їм необхідно, вони таки дістають. Що стосується літаків, от ми відмінусували 30 російських літаків за півроку. Скільки вони, ну там, за вашими даними, могли би побудувати за ці півроку? Ну, за ці півроку максимально один, ну, максимум два літаки вони могли побудувати. Справа в тому, що їм не потрібно сьогодні так будувати літаки, як, допустимо, танки чи артилерію. У них, по-перше, бойовому складі ще там більше сотні кожного типу. І на зберіганні достатньо. Вони ще зі зберігання, тільки там є перша інформація, що вони починають там Міг-27 намагаються знімати. Але поки що ми не бачили, щоб вони з'явилися десь на лінії фронту. А так, на жаль, у них достатньо літаків і гелікоптерів для бойового застосування. До речі, тут розказувала знову ж таки про взводи, які вони хочуть або ж готують на мотоциклах. І тут питання знову ж таки. Це питання до того, що не вистачає бронетехніки, чи питання в тому, що вони хочуть зробити їх просто більш мобільними і все? Ні, тут питання транспорту. Не вистачає бронетехніки. І, до речі, от західні видання там пишуть, що там 1500 танків може побудувати Російська Федерація там за рік. Да, вони трошки змінюють поняття. Побудувати вони можуть до 200 танків на рік. Це нових виготовити. Це ми знаємо і це ми враховуємо. А от 1500 танків вони очікує відновлення. Це старі танки, зняті зі зберігання, які в черзі на відновлення. І на сьогоднішній день, до речі, от як статистику, якщо ви подивитесь, навіть за декілька от останніх місяців, то кількість виведених з ладу танків і бойових броньованих машин, вона зменшилась, особливо танків. Їх зараз вражають доволі мало. Чому? Тому що їх немає. Тому що сьогодні, коли там вручають новітню техніку, ми дивимося відео
викладена в тому числі і російською стороною, російськими воєнкорами, то вручають новітню техніку підрозділам і там вантажівки, баги і мотоцикли. Оце вручення новітньої техніки. Фактично, ну, раніше ці такі батальйони і роти називались маршовими, тому що вони пішим порядком пересувалися. Тепер, ну, можна назвати їх, у фашистів були моторизовані підрозділи, в яких були транспортні засоби для перевезення особового складу. От такі моторизовані полки і батальйони вони на сьогоднішній день формують. Зараз також, якщо послухати російську пропаганду, чого я не раджу робити нашим глядачам, ну, принаймні, без нас то дивитися, без пояснень і роз'яснень. Тим не менше, якщо послухати зараз російську пропаганду, вони активно говорять про те, що не варто зараз сидіти і чекати наступу Збройних сил України, треба щось робити. Ну, і відповідно, традиційно вони ставлять питання ребром і кажуть, що треба діяти на випередження, а значить застосувати ядерну зброю на випередження. Але не про ядерну зброю, а про наші наступи майбутні, як можливі. Літня пора, літо, осінь, зазвичай ми говоримо про те, що чи є у нас можливість рухатися вперед, просуватися вперед і повертати наші території відповідно. На вашу думку, як зараз складається ситуація на полі бою? Я думаю, що ми можемо розмовляти про контрнаступальні дії не раніше кінця літа, а початку осені цього року. Не раніше. Коли ми отримуємо всю техніку, от по тим, принаймні, шести вже пакетам військово-технічної допомоги, що надали Сполучені Штати, плюс пакети від наших країн-партнерів, сформуємо підрозділи і частини, оснастимо їх цією технікою, от тоді ми можемо казати і створимо відповідний резерв для проведення контрнаступальних операцій. Тоді ми можемо говорити. Зараз поки що ми говоримо про паритет на полі бою в плані вогневого ураження. Але перспектива для Російської Федерації не сама радужна. Ну, не дарма наш головний розвідник сказав, що ну, максимум місяць ще наступального потенціалу у російської армії є. А далі вони треба скидати в глуху оборону. А у нас, ну, в принципі, ми сподіваємось, а у нас може з'явитися до цього моменту, за місяць може з'явитися авіація, і нам дедалі більше постачають ракети. Ракети і авіація проломлять будь-яку лінію оборони. Ще що стосується їх військового потенціалу і можливості наступу, знову ж таки, Інститут вивчення війни писав про те, що Росія могла створити нову армію для війни проти України, і тоді називали 51-шу армію. Правда, кажуть, зараз ще не зафіксовано, щоб її там помітили або зафіксували на території України, але тим не менше такий потенціал є, чи це виключно поки там в думках Путіна і його прихильників? Давайте так, все нове, хорошо забути старе. Давайте згадуємо, 2 місяці тому Шойгу проводить колегію, військову колегію Міністерства оборони Росії, де озвучує плани формування 2 загальновійськових армій, 14-ї дивізії, 16-ї бригади, там більше 20 полків. Згадали, да? І ми тоді порахували, що це може налічувати близько там 300-350 тисяч особового складу. Так от, з того плану, оця перша, 51-ша загальна військова армія, це, я так розумію, перша спроба сформувати об'єднання рівня загальновійськової армії. Що вони змогли зробити за цей період? Вони змогли зробити оперативний штаб, тобто штаб армії існує, і одну бригаду, 9-го окрему мотострілкову бригаду зі складу цієї армії. І для того, щоб підтримати розуміння того, що це все ж таки армія, а не в більшості свої паперові війська, то вони ще додають сюди існуючу бригаду із іншої загальновійськової складу, іншої загальновійськової армії. І от ця армія в складі 2 бригад, одна стара з іншої армії і одна нова, більш-менш там сформована, ну, по деяким даним, до 70% укомплектованості має ця бригада, вони її вводять її в Україну для того, щоб ввести в бій. Але ви ж оцініть, як це звучить інформаційно.
51-ша загальна військова армія входить. І людина, яка більш-менш розуміється на в структурі Збройних сил будь-якої країни, розуміє, що загальна військова армія – це десь під 80 тисяч особового складу, там під 1000 танків, під 2500 артилерії і так далі, 3-4 тисячі бойових броньованих машин. Розумієте, як інформаційно це звучить? А насправді заходить бригада, 70% укомплектованості, і до цієї бригади додають ще таку ж саму бригаду, яка тут в боях теж не 100% укомплектованості. Пане Олеже, дякую за роз'яснення. На цьому буду казати вам дякую за те, що долучилися до ефіру, за роз'яснення і коментарі, і, звісно ж, до наступної зустрічі в ефірі. Будь ласка, до побачення. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку цієї години. Ну і тут пропоную зробити невеличку паузу. По-перше, для того, щоб ми з вами трохи перегрузилися, повернемося потім до студії. Хочу розказати вам і про агнітушителі в Білгораді, що вони там роблять з тими агнітушителями. І про те, що мої колеги, зокрема з інформонапалму, взламали пошту Дмитрія Медведєва. Про що і з ким переписується Дмитрій Медведєв? От про це все ми з вами ще поговоримо. Ну і звісно, згадаємо про дебати, які були напередодні між Байденом і Трампом. Тому все це залишаємо на цю годину.